Вітаю вас, друзі, вітаю вас, церква, вітаю гостів, всіх, хто сьогодні тут на цьому місці приєднався до нас, також тих, хто дивиться нас онлайн, всіх вас вітаємо миром Божим, запрошуємо вас бути разом з нами, запрошуємо всіх вас бути учасниками цього служіння, бути учасниками роздумів над Словом Божим разом з нами. І до цього всіх нас запрошую, бажаю, щоб кожне слово, яке сьогодні буде прочитане з Слова Божого, щоб воно було почуте нами, щоб ми роздумовували над ним і все ж таки намагалися зрозуміти, що цим самим Бог хоче сказати нам. Знаєте, проживаємо досить непростий час і унікальний час, де сьогодні тут є спокійно, а десь є зовсім неспокійно. І хочу сказати за це слава Богу, що дає Бог нам можливість на цьому місці зустрічатися і роздумовувати над Його Словом. Бажаю, щоб кожен скористав цей час для себе, для свого спасіння, який Бог продовжує у нашому краї і для нас, для кожного з нас, для всіх людей, яких Бог, я думаю, хоче спасти. Сьогодні маємо досить такий сильний і цікавий урок. Урок наш називається «Ісус – Творець». Ми вже багато вивчаємо різних, я би сказав, сторін або різних видів, можливо, діяльності, де Ісус Христос зробив свою роботу, зробив свою функцію. Сьогодні ми вивчаємо Ісуса Христа як Творця, в ролі Творця. І для нас це, я думаю, досить важливий момент і важливий аргумент, щоб вірувати в Ісуса Христа, щоб ні на хвилину, ні на секунду не сумніватися в тому, хто є Ісус Христос, і в тому, хто є наш Господь, і наскільки все є достовірно, наскільки все є, не знаю, богонатхнено, і наскільки Ісус Христос на протязі всього людства, на протязі існування людства, на протязі існування нашого життя, він є просто необхідністю, він є просто тим елементом, без якого, можливо, людина не може перебувати, не може спастись, не може мати майбутнього. І це, я скажу, є Ісус Христос, в якого кожна людина повинна повірувати, повинна прийняти його своєю вірою, тому що це є наше спасіння. Це є аргумент, це є надія, це є творець, наш творець, я скажу, творець всього того, що ми бачимо. І сьогодні постараємося зрозуміти, як все ж таки Ісус Христос являється творцем, в чому Він є творець, в яких моментах, і як все це зрозуміти. Наш провідний вірш, який поданий нам, глава 2, 9 вірш послання Павла до Колосян, говорить так, адже в ньому тілесному перебуває вся повнота божества. Мова йде про Ісуса Христа, в ньому тілесному перебуває вся повнота божества. А як це можемо зрозуміти, як можемо собі представити Ісуса Христа в цьому вірші, як взагалі можемо, що можемо про це сказати? І всі ви знаєте, хто є учасниками тут на служінні, і, можливо, хтось не знає, в нас сьогодні врок, і кожен з вас, хто має якусь думку, має щось сказати, може піднімати руку, і до вас піднесуть мікрофон, і ви можете висловити свою думку з приводу питань, з приводу віршів, які будемо зачитувати. Всіх вас запрошую бути активними учасниками. Провідний наш текст говорить про, я би сказав, про несе думку, про яку ми будемо говорити на протязі нашого урока. Прошу, Василь. Може, спробую дещо так перефразувати, наскільки не знаю, воно дозволяється.
Але так як я розумію цей вірш, що в Ісусі тілесно перебуває, перебувала, коли Він був тут тілесно, зараз Його тілесно тут немає, вся повнота Божества. Ну, бо можуть бути різні трактування, різні інтерпретації цього тексту, з чого випливає, між іншим, що Ісус тут був Богом. Ну, і в принципі, ті речі, які Він творив, і ті чудеса, і навіть смерть, страждання не були чимось надзвичайним для Нього, як для Бога. Ну, бо Він був Бог, то міг собі то дозволити. Тому Слово Боже відкриває нам, що Він тут був людиною, і лише завдяки тому, що та людина, якою був Ісус, Він мав дуже тісний зв'язок з Богом, дуже близький, в чому також приклад для людей, для нас з вами, Він міг робити чудеса, і навіть ті страждання, які були, які Він переніс, і та смерть на Голгофі, вони не далися Йому легко, як Богові, можливо, Він так інакше то все переходив, як може переходити людина. Ні. Він був людиною, і Він переніс то, як звичайна людина. А оцей текст говорить про те, що в Ісусі, як в людині, була уособлена вся повнота Божого характеру, Божої природи, можна так сказати. І ми прийдемо ще до різних текстів, які говорять про Ісуса, багато чого. Між іншим, той текст, коли питали Ісуса, покажи нам Батька. Ісус каже, кожен, хто мене бачив, бачив Батька. Тобто в Ісусі, як в людині, Він, як людина, був уособленням всієї повноти Божества. То, що має Батько, має Отець. Дякую. Якщо немає доповнень до цього тексту, то перейдемо до нашого питання. Завжди маємо у нашому розумінні те, що говоримо про Ісуса Христа як Творця. Перше наше питання говорить так, які тексти показують, що Ісус є Творцем усього. Хто має можливість, зачитайте. У ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, усе через нього і для нього створене. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно на початку було в Бога, усе через нього постало, і без нього не постало нічого з того, що постало. І ангелові Лаодікійської церкви напиши, оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Дякую. Подані нам тексти, які приближують нас до того, щоб ми зрозуміли питання, як зрозуміти те, які моменти Слова Божого показують те, що Ісус є Творцем усього. Як ми про це можемо говорити? І насправді, як зрозуміти Ісуса Христа як Творця? Ну, прошу, Максим, в яких, можливо, моментах Ісус Христос був як Творець? Ну, тут насправді зібрано ключові тексти для осмислення того, що Ісус є Творцем. Я лише хотів би додати один аспект і звернутися на початок взагалі всієї Біблії і згадати, яким чином перший розділ буття описує процес творіння. Будь-яке творіння, воно відбувалося після того, як Бог робив що? Після того, як Бог сказав Слово. І те, що Іван називає Ісуса Христа Словом, воно показує на цей взаємозв'язок, що от у Христі це не просто фігура мовлення апостола Павла, що у Христі створене все. Це показує, що Христос, Він по суті, Ісус, Він по суті і був отим Словом, яке Бог сказав, і стало так. І текст, який говорить, що Христос є, ну, російською мовою, начало создання Боже, там грецьке слово архе, воно більше приводить до того, що не начало, а начальник создання Боже. Тобто все, що було створено, воно відбувалось під началом, під керівництво, під контролем Христа, безпосередньо через нього, бо він, можна сказати, і був тим словом, яке Бог сказав, і стало так.
Дякую. Якщо говоримо про і відповідати на це питання, які тексти показують, я думаю, є багато ще других текстів, які можна привести до того, що Ісус є творцем. І сьогодні я би хотів, щоб ми просто задумалися над тим, що це дає нам, у якому, як це повинні ми сприймати, як сьогодні людина повинна дивитися на Ісуса Христа, розуміючи, що Ісус є творцем усього, і як Він це виконав, як Ісус Христос виконав роль творця. Тому що, я думаю, нам сьогодні, те, що Максим сказав, ми вже розуміємо, але нам сьогодні важливо розуміти, що Ісус Христос, в якій ролі є для мене творцем, в якому розумінні я повинен розуміти Ісуса Христа як творця для свого життя, для себе. Або що я можу з цього взяти, який для мене є приклад. Багато, як я вже сказав, є тих текстів, є тих моментів, які показують на те, що Христос є творцем. Можливо, не так, як ми собі то представляємо часто, але Він є творцем. І я би хотів звернути нашу увагу, щоб ми ще раз прочитали для себе з Колосян, з першої глави. Тут потрібно читати, я би хотів сказати, чуть-чуть вище. Ті тексти, які подані, нам поданий лише 16-й вірш. Дивіться, я би хотів прочитати з 11-го вірша. «Зміцнюючись усякою силою та за могутністю Його слави, для всякої витривалості та терпеливості з радістю, дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними, частки в спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого сина, якому маємо викуплення його кров'ю, прощення гріхів. Він образ невидимого Бога, первородний усього творіння. У ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади. Усе через нього і для нього створено». Якщо читаємо ці тексти зверху, то вони говорять нам про те, що для нас означає той момент, що Ісус Христос є творцем. Як це відобразилося на нашому житті, як це відобразилося сьогодні на нас і на всьому людстві. Тому що Ісус Христос, бачимо, має ту владу, має ту силу, має ті можливості, які не мав ніхто. І жодна людина, яка була на цій землі, не змогла то зробити, що зробив Ісус Христос. Не могла відтворити то, що відтворив наш Господь Ісус Христос. І ці слова, які тут не подані, 15-й вірш, можемо собі відкрити, він є образ невидимого Бога. Для нас Ісус Христос є образ. Для нас Ісус Христос є тим образцем. Бог є невидимий, але Ісус Христос, прийшовши, Він явив, Він відтворив Бога, Він відтворив те, що на початку сказав Василь, принципи Божі, характер Божий, любов Божу, милість Божу. І для нас це є велика сила, для нас це є спасіння, для нас це є велика можливість побачити тут Ісуса Христа як Творця. Прошу, якщо маєте ще до цього щось додати, то прошу, якщо ні, прошу, Василь. Слово Боже, багато що нам говорить про Ісуса Христа і ці наші лекції, що суботні, ось вже в другому кварталі, багато що ми вчимося, який Ісус, і між іншим ми знаходимо у Слові Божому, що Ісус є хтось, хто був від самого початку. Скажу інакше, Христос був раніше, ніж створений був Адам і Єва. Христос був раніше, якщо говорити про час. Ми люди, як ми закладені, зав'язані в часі, Бог перебуває в іншій сфері. Той плин часу, в якому ми закладені, на нього, в принципі, не має впливу, на нього не діє.
Але тим не менше, перш ніж Господь почав щось творити, і той перший розділ, який згаданий був тут через Максима, перш ніж Господь задумав будь-що творити, Ісус вже був. І от створюючи світ, Слово Боже відкриває нам, що Господь це не робив, якби так, самостійно, в одиночку. Він робив це в товаристві разом з Ісусом Христом. Між іншим, такий текст, коли Господь вже все створив готове для проживання, а от не було ще людини, яка би проживала тут, то Господь в такій множині звертається до когось. Ну, тяжко розуміти, що сам собі каже «створимо людину». З кимось радиться і каже, створімо людину за нашим образом і за нашою подобою. Ну і багато богословів сходяться на думці, що якраз мова про те, що тут є спілкування Отця з Сином. І оці тексти Нового Заповіту, які ми маємо, що через нього, і він був тим Словом Божим, і між іншим в книзі «Об'явлення» ми знаходимо такий текст, що йому ім'я Боже Слово. Тобто Ісус Христос був виконавчим Словом Бога, але не можна знову ж таки думати, що Ісус в той час був лише у вигляді такого Слова, яке має силу і ніким більше. Ісус Христос був Сином свого Батька вже тоді, коли ще нічого абсолютно тут не було, не існувало. Дякую. Перейдемо до наступного питання, до нашого другого питання. З чого виникає, що Ісус є більшим за все творіння, включаючи ангелів? Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності, утримуючи все словом своєї сили, здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, наскільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував. Якщо і є так звані боги, чи то на небі, чи то на землі, оскільки є багато богів і багато володарів, то для нас один Бог – Отець, від якого походить усе, і для якого є ми, і один Господь Ісус Христос, через якого все, і ми через Нього. Цікаве питання, і я думаю, важливо його зрозуміти для себе, з чого виникає, що Ісус є більшим за все творіння. З чого виникає, що Ісус є більшим за ангелів, з чого виникає, що Він є більшим, просто більшим і могутнішим, і сильнішим. І як це ми можемо бачити, в чому це відобразилося, в чому це відображається, що ми про це можемо сказати? Там подані ці тексти із євреїв, із коринфян, все це слова апостола Павла і... Давайте постараємося зрозуміти і представити собі, Бог створив анголів, правда? Ну, не мож, я не можу сказати насправді, як це було, але є анголи, є люди, є різні сили, які Бог створив. І є Ісус Христос. І на Ісусі Христі є поставлений дуже великий акцент для людини, у плані того, що Ісус Христос щось зробив для людини. І я думаю, що є такий момент, якщо вникати в життя Ісуса Христа, чому саме Ісус Христос є для нас самим більшим? Чому Він є самим важливим для життя людини? Чому Він є самим важливим для Бога? Чому це сталося? Як це сталося? І Василь вже сказав в попередніх словах, що він є Сином Божим. Він є Божим Сином. І давайте постараємося, дивлячись в ці слова, можливо, перші слова і другі, зрозуміти, чому так є. Чому так сталося? Чому він є самим більшим? Тут сказані такі слова. Він, будучи сяйвом слави та образом його сутності. Ісус Христос, Ісус Син Божий, будучи сяйвом слави і образом його сутності. Образом сутності Бога. Він цим був, він це відобразив, він це показав, він це прожив. Утримуючи все словом своєї сили.
словом своєї сили. Також важливий момент. Чому так? Як так? Чому він є самий сильний? Чому він є самий могутній? Чому він є самий більший? Утримуючи все словом своєї сили. І далі, здійснивши собою очищення наших гріхів. Здійснивши собою очищення наших гріхів. Це все ті, можливо, не аргументи, це всі ті дії, які зробив Ісус Христос, будучи тут на землі. Це все те, що Він відобразив, це все те, що Він показав. Це сутність Бога, відображення сутності Бога. Здійснивши собою очищення наших гріхів, сів праворуч величності на висотах. Він настільки кращий за ангелів, наскільки преславніше від них його ім'я, яке він успадкував. Також важливий момент, як це сталося, успадкування великого імені. Через що це сталося? І я думаю, для нас це дуже важливі моменти, щоб зрозуміти це питання, з чого виникає, що Ісус є більшим за все творіння. За все Боже творіння Ісус є більшим. У чому це заключається? Як сьогодні людина, я думаю, нам потрібно думати, як сьогодні людина, яка читає ці слова, яка, можливо, чує про Ісуса Христа, повинна зрозуміти, що Ісус є більшим. В чому це заключається? В чому є роль цього? Цієї величності, цієї більшості, цієї величі? Має якось слово до цього? Може, хтось може відповісти? Тут, прошу, брат Павло, тут також звернімо увагу на ці наступні слова. Також прочитаємо їх для себе, прошу. Ми за якийсь час вивчаємо, і дуже ми вже багато проговорили. Кожна тема, яка є останнім разом, є все про Ісуса Христа, просто з різних таких поглядів і з різного бачення про Ісуса Христа. Якщо пам'ятаєте, одна з таких нелегких тем була для нас Ісус Ходатай, де у самому значенні тої теми було іменно то, що багато хто з нас представляє Ісуса Христа, ну він Ходатай, і якби він там десь ходатайствує. Таке дуже у багатьох людей таке є в мислях. Але дійсно в реальності Ісус Христос Ходатай. Але пам'ятаєте, в тому, взагалі, в тій темі було сказано про те, що іменно Бог через Ісуса Христа і тою, як би казати, Ісус Христос як ходатай, іменно його жертва, яку він приніс на Голгофі, іменно то зробилося великим ходатайством за людство і за всіх нас. І коли ми читаємо тут, наприклад, що Ісуса Христа настільки, як би сказати, звеличує, так можна сказати, і стає більше всякого творіння, і виключно навіть від ангелів, він є більше, то іменно ми можемо бачити, де відкривається нам реальність і сущність нашого Бога, як взагалі Бог, наприклад, поставив питання людини через Ісуса Христа. І тут, де написано «сей, будучи сіянням слави і образом іпостасі», тобто його сущності, тобто «сей, будучи сіянням слави», о ком говориться? Про Ісуса Христа, образ іпостасі його. Тобто образ його сущності. Держав все словом сили своєї, совершив собою очищення гріхов наших. Тобто, іменно тут ясно відкривається, що іменно Бог через Ісуса Христа зробив очищення наших гріхів. Але я би ще хотів додати до цього ще один такий вірш зачитати, який є записаний у другому посланні до Коринфян, 5 розділ, а буду читати з 19-го вірша. Можна весь розділ читати, де написано: «Адже Бог у Христі примирив світ з собою, не зараховуючи їм їхні переступи, доручив нам слово примирення». От в чому, як би сказати, більшість Ісуса Христа за все творіння, у чому та перевага, так можна сказати, Ісуса Христа, іменно в тому, що сьогодні Бог примирив в Ісусі Христі весь світ, а також дає кожної людині можливість
примиритися. Тобто, і дійсно то примирення, яке зробив Ісус Христос, воно є доскональне і совершенне. І коли у початку ми говорили, починали ми цю тему говорити, пам'ятаєте, пам'ятковий стих був, ібо в ньому обітає вся повнота Божества тілесного. Тут включає іменно і то доскональне очищення наших гріхів. Бо якщо б, наприклад, людина сама собою, то вона б це не могла зробити. Але через Ісуса Христа вона це може зробити. І тут произойшло то доскональне очищення. І тут написано, отже ми – посланники від імені Христа. Тому, наче сам Бог просить через нас, від імені Христа благаємо, примиріться з Богом. То далі сказано, того, хто не знав гріха, він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали Божою праведністю. Якщо ми говоримо, що сьогодні дійсно ми діти Божі, якщо ми дійсно в це віруємо, що ми діти Божі, то ми повинні собі глибоко осознавати, що це лише через Ісуса Христа, через Його жертву прийшло очищення, прийшло виправдання, прийшла наша праведність, і вона є доскональна. І дійсно, я хочу сказати, що у це стоїть вникнути, і у це стоїть просто вірувати і розуміти, наскільки дійсно Ісус Христос є важливий в нашому житті. Дякую. Коля, прошу. Я пробую відповісти собі на запитання, для чого ми все це читаємо і вивчаємо. І тексти, які ви бачите, вони кожен є якби вирвані з окремих книг, послань і так далі. І не є так відразу зрозумілі, і тексти є непрості. І я от сижу і думаю, для чого ми про це взагалі говоримо? Ну, для чого нам знати, ким є Христос? Уже не одну суботу ми говоримо про це, ким Він є, яку має владу, силу, що робить, Його походження. Для чого це мені? Для чого це мені, якщо мені, наприклад, зараз є 16 років? Ну, мені це потрібно? Для чого мені це знати? Для чого мені це знати у 30 років, у 40, у 50? Для чого ми говоримо про те, чому він є найбільшим з усього творіння? Чому він є найбільший з ангелів, за ангелів? Тут уже декілька разів ми прочитали таке подібне слово, як тут внизу написано, через якого все і ми через нього. Дорогі, дивіться, все, що є у нашому житті, ми думаємо іноді, що якісь речі у нашому житті, то ми, то я зможу, я зроблю, я розумію, я знаю, але все, абсолютно все, що є у нашому житті, всі наші думки, всі наші справи, всі наші плани, все наше здоров'я, все наше життя, весь наш устрій нашого життя. Я ще у початку хотів сказати, що все добре, що є в нашому житті, то є від Бога. Все добре, що є в нашому житті, то і є Христос. Лише питання, наскільки ми розуміємо цього Христа, наскільки ми розуміємо, що Він нам потрібний. І от я даю собі таку відповідь, для чого ми це вивчаємо. Для того, щоб я у своєму розумі зробив авторитетом Христа, щоб Христос у моєму житті був авторитетом. І сьогодні є така проблема. Одні люди не вважають Христа авторитетом, а інші, можливо, надмірно звеличують Христа. І нам важливо розібратися поступово, тому ми так детально говоримо по цих текстах, щоб дійсно Христос у моєму житті став авторитетом. Дякую. Василь і Максим після. Постараюсь дуже коротко. Христос є вищий понад усе творіння, включаючи ангелів. Треба зазначити, що Христос не є творінням. Христос не був створений так, як було створено все інше, в тому числі і ангели. Ангели були створені. Про Христа ми читаємо, що Він є однороджений Божий Син. Ми всі маємо бути Божими дітьми, і ми також створені на образ Божий. Але той 15-й текст першого розділу послання до Колосян, який ми вже прочитали, він є образом невиденого Бога. І трошки є різниця в перекладах.
Але російський каже, рождений прежде всякої тварі. Він був народжений. Ми є Божі діти, але ми не є однородженими Божими дітьми. Є різні думки стосовно ангелів. Хтось каже, що Боже Слово не називає ангелів синами Божими. Хтось знаходить тексти і аргументує ними, що названі ангели синами Божими. Але тим не менше Ісус є народжений. Син Божий однородження. Як то народження? Коли воно відбулося? Слово Боже нам деталі не повідомляє. Але мусимо прийняти з цим, погодитися, що він був народжений перше, ніж ангели, будь-котрий з ангелів був створений. Бо є також така думка, що Михаїл, цей архангел, найстарший над ангелами, він був створений перший, він же ж є Ісус Христос, і через цього ангела потім було створено все решта. Але ще раз хочу повторитися, Христос не є творінням. Він є відображенням Божої природи, бо був народжений самим Богом. Дякую. Важлива підмітка. Прошу, Максим. Я скажу зовсім коротко. Те, що Ісус є більшим за все творіння, воно можна такий висновок, якби не було жодних інших текстів, зробити з Євангелія від Івана, 3 розділу, 16 вірша, от коли ми читаємо фразу «єдинородний син». Тобто слово «єдинородний», яке тут вживається, дійсно, можна сперечатись, що нас названо синами Божими, але ми не є єдинородними, ані ми, ані ангели. Слово «єдинородний», грецьке «моногенес», воно вживається стосовно Ісаака в 11 розділі листа до євреїв. Ісаак був єдиним сином Авраама чи ні? У Авраама ще були сини. У Авраама був Ізмаїл, у Авраама були діти від Хетури. А чому Ісаак був єдинородним? Тому що Ісаак мав унікальний статус від самого Бога. Він був народжений дивом по обітуванню. Всі інші були народжені по плоті. Так само ми можемо сказати, єдинородність Христа – показує, що він унікальний, єдиний у своєму роді. Те, що відображає оце слово «моногенес», єдинородний, це показує, що нема нікого подібного, нема нікого навіть приблизно, хто міг би Христа замінити. І це випливає як з особливих відносин Христа з Отцем, тому що терміни «отець-син» вони людські. Але вони нам дані для того, щоб ми могли приблизно зрозуміти особливі відносини Отця з Сином. Бога з Христом, такі, які у Бога немає ні з ангелами, ні з ким іншим, так і з тої особливої унікальної ролі, яку особа Христа має для усіх нас. Тобто ангели такої ролі для нас не мають, як і інше творіння. Дякую. Будемо переходити далі. Прочитаємо для себе чисто ці, я би хотів, щоб ми повернули до другого питання. Останній вірш з 1 Коринфян, послання Павла, 6 вірш, щоб ми його прочитали і відповіли кожен собі на цьому питанні, чому для мене є Ісус Христос самий величний, самий важливий у моєму житті. Я зачитаю, то для нас один Бог – це Отець, від якого походить усе, і для якого є ми, і один Господь і Ісус, через якого все, і ми через Нього. Ми є через Нього, ми є для Бога, ми є Божі діти через Ісуса Христа. Без Ісуса Христа ми не маємо майбутнього. Він зробив те, що не змогли зробити ми. Це звеличує його, це піднімає його вище всякого творіння. Наступне наше питання. Як Ісус отримав це високе і гідне положення? Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Також важливе і цікаве питання.
як Ісус отримав це положення, як він, що він зробив, можливо, як це сталося, в чому, можливо, він був кращий, в чому він, можливо, щось зробив таке, через що він отримав. Чи це, можливо, взагалі можна так назвати? Тут таке питання – високе і гідне положення. Високе і гідне положення. Що ці слова для нас несуть? Тут подано, я думаю, дуже мало віршів, про які можна до цього питання представити, щоб відповідати на них. Але як він отримав, як він це отримав, я би хотів, щоб, можливо, ми прочитали тут ці слова, які подані з Філіппійців, послання з 2 глави, 9 вірш. Я вважаю, що ви, хто має Біблію, можливо, ви відкрили собі цю главу і прочитали трохи вище. Можливо, прочитали спочатку цю главу. І тут є дуже сильні і важливі аргументи, які свідчать про те, як і чому, і як це сталося, як Ісус Христос, що Він зробив, у чому була Його сила, можливо, в чому була Його перевага. І тут важливо розуміти, якщо відповідаємо на це питання, як Ісус отримав це високе і гідне положення. Важливо розуміти, що був такий момент, що Ісус Христос був у плоті, був тут на землі, проживав таке подібне життя, як проживає кожен з нас. Мав ті ж самі, можливо, спокуси, зустрічався з тими ж самими труднощами, з якими часто зустрічається сьогодні людина. І тут, щоб відповідати на це питання, можливо, потрібно дивитися на Ісуса Христа в плоті. Те, що ми говорили у першому провідному вірші, що в ньому перебуває вся повнота божества, але тілесного, перебуваючи в тілі, в плоті. В такому самому, я скажу, тілі, як перебували ми, перебуваємо ми. І тут важливо, я чому кажу, потрібно прочитати собі цю главу другу спочатку. Тут є важливі дуже і сильні аргументи. Дивіться, я прочитаю з 5-го вірша. «Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини». І з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті, і до смерті хресної. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого імені, аби перед іменем Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. Важливі такі слова, важливі такі аргументи, як Ісус отримав, як перебуваючи в тілі, перебуваючи тут на землі, проживаючи життя, зустрічаючися з різними людьми, з різними труднощами, він упокорив себе, він прийняв образ, він показав, він відтворив Божий характер і показав Божу любов. І це є, я скажу, ті моменти, Ті надзвичайні аргументи, можливо, з якими ми часто зустрічаємося і все ж таки не можемо багато що побороти. Але Христос був тією людиною, перебуваючи тут, який переборов, який помер. І тут, можливо, не потрібно думати, що Христос мав якесь надзвичайне тіло або мав якісь надзвичайні чувства, емоції, які не маємо ми сьогодні. Прошу, Микола. У мене ще питання виникає таке до цих питань, які говоримо. Ми говоримо про Христа, що Він є Творець. А зараз питання, як Ісус отримав це високе гідне положення. То у мене питання, а чи Бог захотів і Його Син став таким, яким став? Чи так, як у цьому розділі до Філіппян написано, що, ну тут написано вже «тому Бог». А там зверху написано, чому? Тому що він був таким, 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 зробив то, то і то. Ну, то питання, чи от ті самі ангели, як думаєте, чи вони просто такі якісь божі маріонетки, які роблять те, що хоче Бог,
чи вони мають волю, чи Христос, наприклад, будучи Сином Божим, чи Він має волю обирати, яким йому бути, чи просто Бог його таким народив, і він таким є, чи то щось таке нереальне, чи ми можемо повторити те, що зробив Христос, чи просто Христос був Сином Божим, то тому він, йому так легко то давалося виконувати Боже Слово, тому що він був Божим Сином. Чи Христос цього хотів, він цим жив, він це розумів, розуміє, має свободну волю, має право вибору, так само, як і ми, створені за подобою Божою. І тому він став таким, тому що він зробив такий вибір, такий осознаний. І ми сьогодні, бо я ще одне питання сьогодні думаю, от ми говоримо про Христа, ну і вияснимо ми, що Христос от такий от великий. А що мені з того? А що мені, якщо мені завтра треба жити? А що мені з того, що Христос такий великий? Якщо мене ніщо так не цікавить, як моє життя, як моє благосостояння. Якщо бути чесними, то ми такі люди досить такі егоцентричні, і ми думаємо, найбільше думаємо про своє життя. Якщо, наприклад, у Африці люди, мільйони людей голодають, а я сьогодні поріжу собі пальця, то я думаю про свій порізаний палець. І найперше йду спасати себе. От така є правда. То я думаю так, а що сьогодні мені з того треба взяти, що Христос такий великий? І я думаю, що дивіться, Христос був вільний, Христос зробив такий вибір, Христос приймав рішення бути слухняним своєму батьку. Сьогодні я можу наслідувати вчинки Христа, сьогодні я, бо тут вище в цьому розділі написано, що у нас мають бути такі самі почуття, як були в Христі Ісусі. Тому сьогодні я, дивлячися на Христа, який він великий, яким його батько зробив і назвав великим, найбільшим від усякого імені, то я сьогодні можу повторювати його. Дякую. Є ще якісь думки по цьому питанню? Багато ти сказав, і ті слова, які я прочитав зверху, вони також, я думаю, дають розуміння того, як отримав, будучи тут на землі, Ісус ту велич, як він досягнув, можливо, не Бога, а досягнув сердець кожного з нас. Як це сталося? Тому що, дивіться, Ісус Христос 2000 років назад зробив таку річ, такий подвиг, такий поступок, який досягає сьогодні нас, вже пройшло багато часу, і буде досягати багатьох людей до кінця цього світу, існування цього світу. І це є велике, це є сильне, це є те, що змінює, це є то положення, я скажу, це є та велич, яку не можна відняти, яку не можна, не знаю, чимось перекреслити і зробити, можливо, щось ліпше. Такого нема, і у цьому, я думаю, є для кожної людини виправдання, в цьому є спасіння, в цьому є сила. І, знаєте, говоримо про Ісуса Христа як Творця, і я саме перше думаю про той момент, Ісус Христос Творець. Але Ісус Христос, що Він створив для моєго життя? Що Він зробив для моєго? Яким Творцем Він є для мене? Тому що можна говорити про те, як створювався світ, яким було Слово Боже, і де там був Ісус Христос, і про ту премудрість і мудрість, і багато можна говорити, і то також важливо. Але сьогодні для мене питання, де Ісус Христос є Творцем, у якому плані? А я думаю, що моє життя не мало майбутнього, моє життя не мало права на майбутнє без Ісуса Христа. А Христос щось зробив, що змінило життя і досягнуло сьогодні, і досягає, і буде надалі досягати. Прошу, Василій, переходимо до наступного, четвертого питання. Івана 17:4-5. Я прославив тебе на землі, звершив справу, яку ти доручив мені виконати. А тепер ти прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. От Христос, здавалось би, якщо так виривати з контексту, здавалось би, що Ісус великим став лише після того, як звершив той великий подвиг,
на Голгофі, страждав, помер, воскрес, ну і тоді вже Бог його підняв і дав йому ім'я понад усяке ім'я. Але це не зовсім так. Якщо трошки розширити контекст, то навіть ті попередні, 7-й, 8-й вірш з 2-го розділу до Ефесян, говорять про те, що він себе понизив. А понизити себе не може малий, понизити себе може той, хто є великий. Тобто Христос був великий, мав велику славу у Бога тоді, коли ще світу не існувало, перед тим, як світ постав. Але прийшов час, коли він, і тут слушно Коля зауважив, він добровільно, він прийняв то рішення, Господь не звелів йому, йому нікуди було діватися, він був змушений прийти на Голгофу. Ні, так не було. 10-й розділ Івана говорить, що ніхто, Христос каже, тому любить мене батько, що я своє життя віддаю, ніхто його в мене не забирає, я маю його право віддати, маю владу його знову прийняти. І Христос це зробив добровільно. Він виявив таке бажання рятувати людей, коли з'явився гріх. І от він прийняв образ раба, він, будучи великим, відмовився від тої величі, став малий, став найнижчий. І слово каже, ти небагато понизив його від ангелів, такий текст знаходимо. В тому плані, що ніхто з ангелів не прийшов помирати за людей, Христос прийшов, помер. І внаслідок цього Отець повертає йому славу, прослав мене тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав. Дякую. Це все дуже важливо, і ці всі питання, які ми розглядаємо, вони дуже важливі для нашого спасіння. Тож, давайте постараємося зрозуміти. Наступне питання. Яке Боже доручення мав виконати Ісус на землі? Оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали тебе єдиного істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Наскільки більше кров Христа, який вічним духом приніс себе непорочного Богові, очистить наше сумління від мертвих діл, щоб ми служили живому Богові. Так, питання наше про доручення, питання наше про те, що у Ісуса Христа була якась місія, яку Він повинен був виконати, яке Боже доручення мав виконати Ісус на землі. Це, я ще раз хочу наголосити, що ми говоримо також у більшій мірі про Ісуса Христа на землі. Ми не говоримо, можливо, про Ісуса Христа на небі або до того, як Він прийшов на землю, а говоримо іменно на землі, доручення, яке мав виконати. І тут важливо розуміти те, що Він був людиною. Тут на землі Він був у людському тілі, був людиною. І ці вірші, які нам подані, що можемо сказати на це? Яке доручення, про що йде мова взагалі? Про що тут йде мова? Чи у мене ще також питання, тут Коля вже задавав то питання, чи це було добровільно, чи це був наказ, чи можна було відмовитися, чи можна було не відмовлятися, не було такого варіанта. Як це сталося? Як це доручення, яке Ісус Христос, як цю місію, яку тут доручення трошки, не знаю, можливо, і неправильно складено, але цю місію виконав Ісус Христос? Я не відповім повністю на питання, добровільно то було чи примусово, тому що мені здається, до відносин Христа з Отцем, ну, такі терміни не застосовуються. Я лише зверну увагу на таку, здавалося б, суперечність у Євангеліях, коли в одному Євангелії Христос каже: «Отче, якщо можливо, нехай чаша ця омине мене», оце саме доручення, «але нехай не моя, а твоя воля буде». А в іншому Євангелії Христос говорить: «Ніхто не відбирає в мене життя, але я сам добровільно віддаю його». Тобто, з одного боку, ми бачимо, ніби як Христос підкоряє свою волю Отця, з іншого боку, каже, що це і його воля є.
І я це розумію не інакше, як так, що Христос мав одночасно і божественну, і людську природу. За божественною природою його воля цілковито співпадала з волею Отця, і тому те, що він мав виконати, він робив абсолютно добровільно. А за людською природою він мав спокуси, так само, як ми зараз от сумніваємося, враховуючи складну ситуацію в країні, які в нас перспективи. І тому він казав: «Отче, ну якщо можливо, нехай ця чаша мене омине, але нехай буде ніби не моя, а твоя воля». І ще одне додам, що, власне, книга об'явлення констатує, що як агнець Ісус був заколотий коли? Перш ніж було створено світ. От в контексті творіння. І ми якось так розуміємо, як то перш ніж було створено світ. І я розумію так, що з самого початку Отець то знав, що саме такий план спасіння буде. Більше того, у Посланні до Ефесян ми читаємо, що нас у Христі, як спасенних, Бог обрав перш ніж було створено світ. Тобто ще світ не було створено, а Бог уже знав, що буде і гріхопадіння, і який буде план спасіння. І відповідно до цього можна говорити, що теоретично, звичайно, могло статися інакше, але реально ми розуміємо, що у Божому плані спасіння не могло бути осечки, не могло бути такого, щоб у Бога щось не вийшло. Дякую. Я би хотів трошки змістити наш акцент, тому що, можливо, ми, коли відповідаємо на це питання, то думаємо іменно про смерть, думаємо про те, що зробив Христос на Голгофі. Я би хотів, щоб ми звернули увагу на ці тексти, тому що на тексти з Івана, можливо, треба прочитати і перший, і четвертий, і п'ятий вірш із цієї глави, щоб зрозуміти ті слова, то була молитва Ісуса. Можна бачити доручення померти, а можна бачити в тому дорученні щось інше, якщо говорити про доручення. І тут показано, з чим Ісус Христос йшов на страждання, тобто у чому Він вбачав свою місію. Тобто не в тому, щоб просто померти, тому що померти може багато хто просто померти. А тут зовсім друга ціль, зовсім друга місія. І прочитаємо собі ці слова, які тут поставлені нам, прочитаємо їх так, вдумчимо, і дивіться, тут Ісус Христос говорить, те, заради чого Він йде на страждання, те, заради чого Він помирає, те, чого Він хоче досягнути цим, в чому була Його ціль. І я прочитаю нам лише ці слова, і після, брат Павло, ви хочете щось сказати, так? Я прочитаю нам ці слова, і після можете сказати, з першого до п'ятого вірша. Після цих слів Ісус підвів очі до неба і сказав: «Отче, прийшов час, прослав свого Сина, щоб твій Син прославив тебе, оскільки ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого ти дав йому, він дав їм вічне життя. Вічне життя є те, щоб знали тебе єдиного і істинного Бога і того, кого ти послав, Ісуса Христа. Я прославив тебе на землі, звершив справу, яку ти доручив мені виконати. А тепер ти прослав мене, Отче, у себе тією славою, яку я мав у тебе ще перед тим, як світ постав». Ну, відчуваєте різницю, про що молився Ісус Христос, і, можливо, часто про що ми думаємо. Прошу. Перше із того всього, що ми говоримо, повинні ми зрозуміти, що все Ісус Христос, Його місія, або як тут написано у цьому питанні, яке Боже доручення мав виконати Ісус Христос, то перше таке доручення мав відкрити Бога, істинного Бога. Друге таке доручення, яке ми можемо бачити, тут написано: «Так, як ти дав йому власть над всякою плоттю», написано: «Дав всьому, що ти дав йому, даст он життя вічне». Друге таке важлива істина, яку Ісус Христос взагалі відкривав, смисл, сенс життя, але Ісус Христос відкрив нам вічне життя. І дійсно, бо коли ми читаємо Слово Боже, то
Якщо говорити про те, що багато разів Ісус Христос говорив про Царство Боже, про Царство Небесне, про вічне життя, хто має вічне життя, я, що собою представляє вічне життя, то Ісус Христос ці питання дуже близько до людини сьогодні приблизив. І метою взагалі Ісуса Христа було, аби люди познали Бога. Але тут, зверніть увагу, в тому і заключалося вічне життя, щоб знали кого? Тебе, єдиного істинного Бога, а також посланого тобою Сина Твого. І коли ми читаємо, це дійсно непрості слова, і в них, я скажу, деколи може і життя треба прожити, а можна Ісуса Христа не знати і не познавати Його, і Бога так само. Але якщо ми вникнемо в деталі, наприклад, послання апостола Павла до євреїв, і в цьому іменно питанні, де написано в 14-му вірші, то коль ми паче кров Христа, котрий Духом Святим принес себе непорочного Богу, очистив совість нашу від мертвих діл для служення Богу живому і істинному. Коли ти читаєш взагалі і вникаєш, взагалі, то тут є дуже сильна взаємозв'язь таких трьох дуже важливих речей, як Бога із Христом, але тут і людина з Богом, а також з Ісусом Христом. Лише через Ісуса Христа людина може порозуміти свого Творця і Создателя правильно, взагалі зрозуміти Його волю. Я думаю, що це у першому заповіті було якби зруйновано. Сама людина це зруйнувала. А Ісус Христос, задум Божий був такий, щоб все-таки прийшов Бог, то є, прийшов Ісус Христос, Бог послав Ісуса Христа. І Ісус Христос це направив, встановив іменно цей зв'язок людини з Богом через Ісуса Христа. І тільки через Ісуса Христа ми можемо дійсно по-настоящому пізнати свого Творця і свого Создателя, але і значимість того, тої Божої волі, яку Бог все-таки через Ісуса Христа нам відкривав. Дякую, дякую. Ще коротенько хочу, щоб ми звернули на цей вірш із Матфія 11:27 увагу, яка ж все ж таки була доручення, і чому Ісус Христос, лише Він міг це зробити. Я думаю, що не було нікого іншого, лише Христос міг зробити спасіння, викуплення і міг показати Бога, приблизити так близько Бога до людини. Показати Божу природу, показати Боже бажання. І дивіться, тут показано так, показані ті відносини сина з батьком. Показані відносини Бога з Ісусом, сина з батьком. Усе передав мені Отець, і ніхто не знає сина, тільки Отець. Ніхто так не знає сина, як батько. Це говорить Христос про себе і про Отця. Усе передав мені Отець, і ніхто не знає сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише син. І тому, кому тільки бажає син відкрити. Ніхто не знає так само батька, як син. І це показано на прикладі такому сімейного життя батька з сином. І син завжди знає, у сім'ї знаєте, кожен син чи діти, вони дуже добре знають своїх батьків, і часто ніхто так не може сказати і розказати про батька, як розкажуть діти. І тут показано те, що лише один Ісус Христос міг дійсно показати ту сутність Бога, тому що Він Його найблизько знає, Він є самим близьким до Нього, Він є Його сином. І для нас це є великий аргумент і велика в цьому сила і перевага, що той Син Божий, той син батька, він хотів показати батька. Він прийшов і показав батька. Він помер і цим самим показав, наскільки батько сильно любить людину, наскільки батько сильно любить кожного з нас. І це є той момент, який повинен, я думаю, просто змінювати життя, перенаправляти, не знаю, життя людини зовсім в іншу сторону, до Бога. І для нас це є великим і сильним аргументом, і ті слова ще раз прочитайте собі останні слова з Євреїв 14-го вірша, останні ці слова. Щоб ми служили живому Богові. Це була ціль Ісуса Христа. Це було то, що Христос хотів передати, досягнути, показати, будучи тут на землі. І тому Він є Творець.
Тому він є той, який є самий близький до Отця, до Батька, і він може показати, він може розказати. І наша, я думаю, сьогодні ціль то є просто зрозуміти Ісуса Христа, як найближче бути з ним. Останнє наше питання також не менш важливе і сильне. Як Ісус може допомогти нам у наших проблемах та потребах? Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Задля цього кажу вам, не журіться про своє життя, що будете їсти або що будете пити, ні про своє тіло, у що одягнетеся. Хіба душа не більше за їжу, а тіло за одяг? Нічим не журіться, але всьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. Хтось може відповісти на це питання? Як Ісус може допомогти нам у наших проблемах та потребах, які часто нам зустрічаються? Як Ісус може тобі допомогти? Як Ісус може змінити твоє життя? Знаєте, це є дуже сильний такий, я скажу, переломний момент у житті людини, як Ісус Христос може змінити, і що Він взагалі може зробити. Тому що, знаєте, часто наше життя протікає так, що людина думає, що основне то є побороти якусь проблему, побороти якусь ситуацію трудну. Основне є там, де він є, основне є там, з чим він зустрічається, або у тому є вся людина. Часто в якійсь проблемі є вся людина. Але насправді Ісус Христос, дивіться, дає нам відповідь. Ісус Христос дає нам вирішення. Ісус Христос дає змінення. І я не думаю, що це є щось таке, що певний момент воно діє, потім не діє. Певний момент ти то відчуваєш, потім не відчуваєш. Це є той момент, про що я говорив перед цим, коли людина починає розуміти те, що зробив Христос. Коли людина починає розуміти ціль Божу для себе, ціль спасіння, ціль визволення, ціль тої смерті, за що помер Христос. І дивіться, часто, я думаю, коли ми зустрічаємося з якимись проблемами, то нам тяжко, правда? Нам тяжко, ми переживаємо, ми боремося з тим. І це потрібно робити. Це потрібно робити, але насправді є такі слова, які не можу їх тепер точно процитувати, але якщо хтось може знайти, то прошу. Є такі слова, мені здається, апостол Павло до Коринфян їх писав, що той, який віддав свого сина за нас, чи не дасть нам і всього того, що ми потребуємо, і всього того, з чим ми зустрічаємося часто, і всього того, що є потрібно для нашого життя, який віддав свого сина. І це є та, я скажу, допомога, це є те, не знаю, ті наші труднощі, з якими ми се часто зустрічаємо і думаємо, що це є кінець і виходу нема. Але насправді потрібно вірити в Бога, потрібно вірити в Ісуса Христа. Моркляник Василь, прошу. Фактично, вже ти сказав ті слова, що я мав на меті сказати. Це послання до римлян, де Павло пише: той, який не пожалів свого сина для нас. Дякую. Як же ж не дасть нам і всього іншого того, що нам насправді потрібно. І от ми з того, що ми вже сьогодні сказали, що ми прочитали, що ми довідались, уявіть собі, той, хто, будучи в Божій природі, хто мав... Ну, для нас, людей, бо ми, ще раз повторяюся, закладені в часі, тяжко то уявити, ту сферу, де немає часу. Той, який мав споконвічне співіснування, був співтворцем своїм батьком і створив цілий світ, в тому числі і всіх людей, нас з вами. Він упокорив себе, то, що ми читали. Він прийняв образ раба, він став як людина, він прийшов сюди. Насправді він не мав потреби сюди приходити. Він не мав якогось інтересу, не було іншої причини, крім нас з вами, яка би змусила його сюди прийти. І от він прийшов, і якщо він зробив для нас стільки,
то невже, коли приходять проблеми, коли приходять, не знаю, нема грошей, нема роботи, нема настроєння, нема ще чогось там, нема, і ти не знаєш, що буде далі, ти впадаєш у відчай, і тобі вже нічого не треба, і слабне і віра, і опускаються руки. Невже ти думаєш, ти тоді самий нещасний на світі, самий закинутий, заброшений, нікому не потрібний, що і Бог про тебе забув? Той, який прийшов з неба, маючи вічну славу, прийшов і пішов на хрест, то невже не може тобі помогти у якихось порівняно дрібницях? І якраз про це тексти, нам про це не треба забувати. От коли тобі тяжко, коли ти не знаєш, що буде далі, коли ти журишся і переживаєш, і не спиш, і їсти не можеш, бо депресія на тебе прийшла, бо ти забувся, що ти Боже дитя. А насправді ти маєш когось, хто має вічну турботу про тебе. Це є слова обітниці, які ми повинні завжди пам'ятати. І аж абсолютно не говорить цей 25-й текст, Христос не закликає нас до байдикування, до лінощів, до бездіяльності, бо ворони не сіють, бо не прядуть, овдіваються і лілії, і там далі, і ми нічого не мусимо робити. Ми повинні робити, ми для цього призначені, але ми повинні всю надію, всю довіру покладати на нього, бо з ним... Давид каже, з ним я на скелю виходжу, він робить руки мої здатні до боротьби, з ним ми можемо все. І як Павло казав, я все можу в тому, хто мене зміцнює, а без нього ми не можемо нічого. І це є та правда, і це є та надія, до якої ми покликані. Дякую. Ігор, прошу. Я хотів сказати таку думку, що все понад усе є Бог. І Бог є дуже багатий, читаємо Слово Божого, і на всяке багатство. І Бог посилає свого Сина Ісуса Христа, через котрого ми своїми проблемами можемо прийти до такого багатого Бога, котрий він нам може допомогти, у чому маємо нужду. Но перш за того, всього Бог нам відкрив, каже, що є добро і є зло. І в цьому самому він говорить, що чоловік, то є, ми маємо зробити перший крок. Каже Бог, і збери собі добро, і збери собі благословіння. Так само ми видимо в цих стежках, каже, всі заботи возложіть на нього. Значить, ми маємо робити крок. Ми маємо прийти до нього, то від нас залежить, чи ми зробимо от той крок, чи ми зберемо собі зло, чи ми собі зберемо то добро. Дякую. Дякую. Прошу, Коля. Ці тексти, таке враження у мене складається, що їх би треба поставити в самому кінці Біблії, чи там уже по закінченню об'явлення, і там їх читати. Чому так кажу? Тому що, знову ж таки, ці тексти є вирвані. І якщо, наприклад, людина вперше би прочитала, покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Ну і як це має виглядати завтра? Що мені потрібно робити завтра з цим? У мене купа проблем, купа бажань. І далі каже так ще один більш цікавий текст. Нічим не журіться. Абсолютно нічим. Чи є хтось тут такий, хто нічим не журиться? Як ми кажемо, у мене повна голова жури. Я всім журюся, я за все переживаю, я працюю, мені то треба, то. Я не журюся, я лягаю журюся і встаю журюся. Отака є реальність нашого життя. А що робити? Що то за тексти такі, які кажуть, що не журіться, моліться? Чи то дійсно так є? Чи то дійсно так працює? Чи то якась байка така? Я бачу, що тут ці тексти, вони про велику віру, про велику надію. Але ці тексти, чому кажу, що в кінці мали би бути написані? Бо перед цим, щоб зрозуміти їх, потрібно знати Божі принципи. Як влаштоване життя, як влаштований світ, як працюють Божі благословіння, як взагалі працює вся система на землі, як працюють гроші, як працюють думки людські, як, наприклад, працюють наші мрії. От потрібно мріяти чи не потрібно? От я, наприклад, буду думати, нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богу. Ну і буду я просити Бога. Наприклад, я дуже хочу англійську мову вивчити. Дуже хочу. Уже десь років 15.
Я не можу сказати, що я про то молюся. Може, я би молився, та щось би змінилося дійсно. Але дивіться, якщо я не почну брати книжку в руки і вчитися, можу я молитися скільки хочу. Я не отримаю знання англійської мови. А тут питання віри. Якщо я буду вірити і не перестану основне вірити, що Бог мені в цьому допоможе, і я буду продовжувати робити, а не буду просто журитися. Бо є ще таке слово, є таке сказано, нічого не діляють і суєтяться, і переживають. Тому дуже часто, дорогі, ми вмісто того, щоб щось робити, ми просто переживаємо. А ці тексти говорять про те, що треба не переставати вчитися, не переставати трудитися, і при цьому основне не втратити віру. І я зараз маю на увазі саме практичне наше життя, де ми дуже часто втрачаємо віру і просто перестаємо робити. Дякую. Максим, прошу. І будемо закінчувати. Для мене особисто допомога Ісуса нам у наших проблемах, вона випливає з того, що Ісус не просто так для галочки прийняв на себе людську природу. Він переніс, написано, переніс спокуси, тому може допомогти тим, хто є спокушуваний, тому що він на практиці знає, що то таке. І якщо, наприклад, зазвичай я молюся до Отця десь у 95%, то коли я молюся за перемогу над спокусами, я молюся саме до Христа, бо він знає, що то таке. Це перше питання. І друге питання, от як Ісус може нам допомогти у наших проблемах. Ну, от брат Коля сказав, що як то практично виглядає, що покласти на нього всі наші турботи. У мене то не завжди виходить, далеко не завжди. Але я от останнім часом над тим думаю. Я дуже не люблю фразу «все буде добре», якщо вона говориться без уточнення, що все буде добре стратегічно, якщо ми будемо триматися за Бога. Тобто сьогодні може щось бути недобре, щось може бути не так, як ми хочемо. Але ми можемо бути впевнені, що навіть якщо сьогодні погано, сьогодні не так, як ми хочемо, зовсім не так, то в майбутньому тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний Його постановою, усе допомагає на добре. І Ісусу. Хіба Йому на хресті було добре? От уявімо собі, що Він висить на хресті, Він страждає, Йому кажуть, все буде добре. Ну, то виглядало би як знущання. Але що було за тим? За тим було воскресіння, і за тим він сказав, дана мені всяка влада, а потім він являється Івану вже як володар усього світу. Тому в той момент йому було дуже погано. І в нас бувають такі моменти, коли нам дуже погано. Але в нас є та надія, якої не є ні в кого, хто не тримається за Ісуса. В нас є надія на вічне життя, і в нас є надія в тому, що нам, тим, хто любить Бога, тим, хто покликаний Його постановою, стратегічно усе допоможе на добре. Дякую. Дякую вам за активну участь. Будемо закінчувати наш урок. Ісус – творець, і дійсно це так є. І Господь, якщо навіть те, що ви сказали, зустрічаються труднощі, Бог завжди дає вирішення, Бог завжди дає вказівки, Бог завжди дає правила. І потрібно, я думаю, просто вникати в Його Слово, потрібно вчитися. Потрібно думати над своїм спасінням, думати над тим, що зробив Ісус Христос. Я на кінець хочу прочитати для нас такі вірші, після чого будемо молитися. Всіх запрошую нас встати на наші ноги. Дивіться, якщо ми читаємо ці останні слова до філіп'ян, які ми читали, тут я хочу прочитати продовження. Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Ісусі Христі. Бажаю сьогодні з цього уроку, щоб ми дійсно задумалися і ще раз переосмислили своє життя і думали про те, що зробив Ісус Христос, про те, чого старався досягнути Ісус Христос і за що Він помер. Бажаю нам вникнути в це, бажаю нам Божого благословіння.
на обід, який є перед нами. Давайте помолимося і так закінчимо цю частину.